У Дніпрі в переході на станцію «Вокзальна» вже довгий час не буває сухо. Калюжі на підлозі, вологі ганчірки та відра. Все через те, що зі стелі стікає вода. Працівники переходу скаржаться. У міськраді весь час планують відремонтувати стелю, та далі обіцянок справа так і не просувається. Мешканці Дніпра теж занепокоєні ситуацією у переході. Обурюються, що страшно ним ходити, та зробити нічого не можуть. Доводиться миритися. Ну, я вважаю, що потрібно було не займатися будівництвом нових станцій, а зайнятися відновленням або приведенням хоча б в хороший вид тих станцій, які маються у нас на даний час. Небезпечно, звісно, здійснюється так. Так і є, що там, що тут. Це, мабуть, тільки в період, коли, коли на вулиці тече, коли розтає сніг. Представники влади проблему не заперечують, проте й чітків строків ремонту не дають. Кажуть, всі труднощі цього підземного переходу пов'язані з минулим забудовником. Мовляв, проєкт здавали поспіхом, та до того ж у 80-ті ще не було сучасних методів гідроізоляції. Там проблема виключно в гідроізоляції. І цей питання заміни гідроізоляції буде розглянений, коли стане питання про реконструкцію непосередньо самої площі вокзальної. Про проблеми гідроізоляції кажуть і геологи. Пояснюють, в часи будівництва метрополітену дійсно не було необхідних технологій, тому рано чи пізно застаріла гідроізоляція все одно дала б такий результат. Та поспішають заспокоїти. Особливої загрози у воді немає. Ніяка волога не зможе настільки підточити бетонну конструкцію, щоб вона обвалилася. Проте обережність все одно не завадить. Підлога буває надто слизькою. Катерина Нічик, Роман Тищенко, Open News, телеканал «Відкритий».